Доброго дня! Ми готові розповісти про події понеділка, 23 липня, які стали нам відомі на 13.30. В студії ведуча Світлана Поробок. Тролейбус та маршрутка зіткнулися сьогодні серед міста Хмельницького. Аварія сталася на вулиці Кам'янецькій. В обох транспортних засобах перебували пасажири. Тролейбус рухався за маршрутом 11А. Його водій Василь Берегецький каже, зупинився на червоний сигнал світлофора. Потім відчув удар позаду. За словами прес-секретаря патрульної поліції в області Романа Мартинюка, двох пасажирів забрали на обстеження до лікарні. Номер маршрутки наразі встановлюють правоохоронці. Пікнік «Поліс Дей» відбувся в Хмельницькому на території молодіжного парку. Захід відбувся в рамках проєкту «Активність починається з тебе», який патрульні організовують разом із Хмельницькою громадською організацією «Молодь за краще майбутнє». Під час пікніку на території молодіжного парку відвідувачі брали участь в конкурсах та спілкувалися з патрульними. Більше розповість Михайло Жила. Проєкт «Активність починається з тебе». Головна мета – це налагодження комунікації поліції та громади. Зокрема, ми показуємо важливість, роль молоді в напрямку проведення цієї комунікації. Протягом літа ми реалізуємо 10 цікавих проєктів, зокрема, це один із них – «Поліс Пікнік Дей», де молодь може прийти і поспілкуватися в неформальній обстановці з представниками патрульної поліції. У конкурсах приймали участь як підлітки, так і патрульні поліцейські. Сьогодні у нас відбувається дуже цікавий захід під назвою «Пікнік Поліс Дейс». І у нас є можливість, як поліцейських, поспілкуватися з громадськістю, з молоді. Ми піднімаємо досить цікаві теми, ми говоримо про безпечне місто, хто як його уявляє, що для цього потрібно зробити, які є небезпеки, як правильно проводити час в літній період увечері на вулиці, як себе максимально обезпечити. Підлітки могли задати патрульним запитання. Я би хотіла запитати патрульних, до скількох вони вечора їздять на велосипедах. Зазвичай ми патрулюємо до 22-ї години, поки не стемніє, якби вже. Але бувають випадки, коли ми можемо її затриматись, оскільки є різні ситуації. Закінчилось дійство куштуванням фруктів, печива та солодких напоїв. Михайло Жила, Олександр Горішевський для інформаційних новин. 124 кущі конопель виявили поліцейські в Шепетівці. Як повідомив начальник Шепетівського відділення поліції Василь Шкіндюк, плантації наркомісних рослин знайшли на присадибній ділянці місцевих мешканців. Усі 124 кущі знищили. За словами Василя Шкіндюка, під час обшуку в будинку виявили три паперові згортки із насінням коноплі та висушені й запаковані в поліетиленовий пакет рослини. Там же виявили пристрій для куріння марихуани та паперовий згорток із білою порошкоподібною речовиною. Усе це відправили на експертизу. Тривають слідчі дії. Нагадаю, в області продовжується операція «МАК-2018», спрямована на виявлення незаконних посівів маку та конопель. Новий мурал з'явився у Хмельницькому. Проскурів у ретроспективі зобразили на стіні будинку на вулиці Проскурівській, 56. Автор муралу, художник Андрій Томчишин, каже, зобразив будинок брилянта. На початку ХХ століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника «Ангел Скорботи». За словами художника, біля муралу створять фотозону, а саме металеві скульптури – два старовинних фотоапарати. Проскурів у ретроспективі – не перший мурал, створений Андрієм Томчишиним. Його попередні роботи – «Осінній джаз» та «Козак Мамай». Флешмоб тільки у парку Чекмана відбувся в Хмельницькому. Мета заходу – залучити хмельничан до створення плану його реконструкції. Про це розповів один із розробників проєкту оновлення парку Максим Асафатов. За його словами, спершу хочуть дізнатися думку хмельничан і потім перейти до створення самого проєкту реконструкції. За умовами флешмобу достатньо було сфотографуватися у парку Чекмана та поширити світлину в соцмережах із відповідним хештегом. Нас, як проєктантів, цікавить саме локації. Тобто вони дозволять нам зрозуміти, які локації як працюють і що в них може відбуватися. Перше, в країні ми залучаємо до проєктування людей таким чином, тому що зазвичай парки створювались директивно зверху. Ми вважаємо, що авторами також може, а співавторами проєкту можуть бути ті люди, які візьмуть участь в цьому флешмобі, так і ті, які долучаться, і ми б хотіли їх тим заохотити. Взяти участь у флешмобі і після реконструкції парку виділити місце, де би влаштувати спеціальну таблицю тих співавторів проєкту, які долучаться до флешмобу і своїми дописами, порадами, коментарями. Протягом останніх півтори місяця ми досліджували історію парку і його контексту ширшого. Розуміючи це, ми хочемо дослідити, власне, громадську думку.
16 хмельничан віком від 6 до 17 років із спортивної школи «Самсон Право» проходили військово-патріотичний вишкіл в центрі «Щит і меч» у Ямполі Вінницької області. Допомогла організувати хмельничанам таборування Вінницька обласна федерація рукопашного бою. Подробиці вишколу далі в сюжеті. На вишколі спортсмени долали смугу перешкод, на якій було 20 різних перешкод, розбирали і збирали автомат Калашникова, стріляли зі зброї, метали ножі, вправлялися з пістолетом та опановували ази інших військових дисциплін. Медицину військову вивчали, проходили найбільшу в Україні смугу перешкод, відбували заняття з військово-десантної підготовки. Найважче це була смуга перешкод, було дуже багато самих перешкод, потрібна була фізична підготовка, також не на останньому місці була моральна підготовка. Насправді цей вишкіл мені сподобався повністю, дуже сучасний. На вишкіл із Хмельницького їздили 10 юнаків та 6 дівчат. За словами тренерів, спортсмени стійко витримували всі труднощі військового таборування. На диво, до речі, дівчатам найбільше сподобалося. Не розкатувайся. По кожній. Ви в школі не качався, вдома кашу не їв. Так, звісно, є болото, адже відкрита місцевість, поле, але це ж навчання, потрібно все спробувати. На цій половині. От ми взяти заход. Хорошо. Так, ось це правильний. Були в нас і змагання з рукопашного бою, і змагання зі стрільби. Найбільше мені сподобалось це змагання з рукопашного бою. В мене там була одна суперниця, я зайняла перше місце. Суперниця була важка, натренована. Набуті на вишколі знання і навички потрібний кожній людині досвід, каже Анна Попадюк. На мою думку, можуть знадобитися, як в повсякденному житті. Хмельницької школи «Самсон Право» прибула для проходження полоси. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 17:00.